Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір. Ми будемо говорити про місцеве самоврядування. Це питання обговорюємо разом з народним депутатом України попередніх скликань 7 та 8. Юрій Бублик зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Юрію, рада вітати вас у нашому ефірі. Моє вітання і славної Полтави. Україна в цьому році відзначає 29-ту річницю своєї незалежності. Що для вас особисто означає це свято, адже Україна і незалежність починається з кожного з нас? Дозволю собі згадати 91-й рік. В 91-му році я закінчив школу. В 91-му році, 19 серпня, так, мабуть, тоді ГКЧП було, це якраз рівно 29 років тому цього дня, ми з друзями їздили до міста Полтави, бо живемо в передмісті, гуляли. І я додому повернувся, і мене зустрічає моя матуся, на жаль, нині покійна, і каже: ой, синок, таке в країні твориться. А я відрізнявся активізмом в школі, вже якраз перестройку застали, вже долучалися до різних прогресивних молодіжних рухів. От, і так згадався цей день, що мама дуже переживала. Невідомо було, хто переможе. Чи ГКЧП переможе, чи переможе така незалежна Україна. На щастя, перемогла незалежна Україна. І 24 серпня парламент тодішній проголосив акт про державну незалежність нашої країни. Так мені запам'яталися ці серпневі дні 29 років тому. Хоча в контексті нової історії, історії 20-го століття України, я брав би 24 серпня, не вважав би 24 серпня не днем незалежності, а днем відновлення незалежності, як зробили прибалтійські країни. Тоді спостерігається тяглість поколінь, тяглість історії, бо саме у 17-21 рік, по великому рахунку, ми мали свою незалежну державу, українську УНР, Українську Народну Республіку. Але, на жаль, тоді ми були окуповані московсько-більшовицьким режимом. Окупація тривала 70 років, і за 70 років окупації ми зазнали і воєн, і репресій, і голодоморів, і іншого знущання. Окупант по-іншому себе і не міг вести, це природне для окупанта. Тому я вірю в те, що наступне скликання парламенту, можливо, воно буде, дай Боже, воно буде більш проукраїнське, ухвалить ці зміни до Конституції, де буде прописано, що 24 серпня – відновлення незалежності України, і буде просліджуватися ця тяглість історії, тяглість поколінь. Це було правильно. Пане Юрію, тобто, власне, оцю ідею потрібно прописати через в Конституцію, да, внести зміни? Відродження української держави. Так, в Конституції прописано, що 24 серпня – незалежність, тобто здобуття незалежності, а потрібно написати відновлення незалежності і прив'язатися до Української Народної Республіки і вказати, що 21-91 рік минулого століття, 70 років – це роки московсько-більшовицької окупації. І тоді все б стало на свої місця, а то зараз така історична шизофренія інколи в кого виникає, і ми не зрозуміли, це в часи було УССР. УССР – це формування України. Ні, це не формування України. Це не наша держава, суб'єктність. Тому що ми були окупованими. Бо багато там сперечаються, якби ми були не окупованими, то могла б відбутися у 86-му році Чорнобильська трагедія, після якої вивели киян на першотравневі мітинги. Та хіба своя влада над своїм народом могла так поступити? Ні в якому разі. Так міг поступити тільки окупант. Так саме окупант і діяв. Тому роки 21-91 минулого століття є роками московсько-більшовицької окупації, за винятком 41-44 роками німецько-фашистської окупації. На жаль, ці всі роки ми, українці, не мали своєї державності, ми були окуповані. І нарешті 24 серпня на горизонті у нас 29-та річниця незалежності України. Звичу здоров'я і процвітання нашій країні і кожній родині, кожній українській родині. Пане Юрію, ми маємо на сьогодні уже 9 скликань Верховної Ради, і що жодне скликання, власне, не ставило оце питання щодо відродження української держави, щодо цієї історичної тяглості. Для цього потрібно, щоб в кожного парламентаря, в усіх фракцій, які формують парламент український,
було державницьке, ну, не знаю, таке націоналістичне мислення, бо потрібно взяти за зразок прибалтійські країни. От вони настільки влучно оцей етап 90-х років здобуття своєї відновлення незалежності прописали в документах, наскільки влучно дали громадянство, що людина, яка визнає історію своєї країни, шанує мову, з повагою ставиться до своєї країни, звичайно, стає громадянином України. А інша людина, яка, ну, лінкується вивчити мову, не шанує цю країну і гукає «Путін, веди війська», так, вона отримала паспорт, але вона не стала громадянином України зі всіма громадянськими правами. Тобто ця людина не може обирати і бути обраною, ця людина не може, не має права займати виборні посади і посади в органах державної влади. І ми бачимо результат відродження і утвердження прибалтійських країн, і ми бачимо, на жаль, ще оце смикання нашої України, то на схід її дергають, то на захід, то на північ, то на південь. Тут є велика проблема, звичайно, тим паче маючи такого неблагополучного сусіда на сході. Якщо говорити про здобутки української незалежності, власне, про, зокрема, місцеве реформування, реформу децентралізації, адже вона була започаткована парламентом попереднього скликання, активно продовжує Верховна Рада 9-го скликання цю реформу. Ну і загалом Україна сьогодні стоїть на порозі місцевих виборів, які мають відбутися 25 жовтня, і низку змін було ухвалено, і виборчий кодекс було ухвалено. От, власне, у цьому напрямку, наскільки Україна стала демократичною? Щодо виборчого кодексу, то, звичайно, не про такий виборчий кодекс ми мріяли. Я сторонник виборів на мажоритарній основі до обласної ради, тому що в мене перед міська сільська рада, де я народився, виріс, проживаю, і по великому рахунку її, згідно чинного виборчого кодексу, це я такий приклад наводжу, позбавили по великому рахунку права на місцеве самоврядування. Тому що раніше в нашій громаді були вуличні депутати, раніше був свій бюджет, і всі питання вирішувалися на місцях. Зараз за чинним виборчим кодексом зруйноване пряме представництво територій у місцевій раді. Тому що у виборчі списки політичних партій будуть представлені людьми, які не проживають на тих чи інших територіях. І як було у попередніх виборах, коли вже пробували оцю пропорційну систему, вийшло так, що багато сільських територій взагалі були не представлені в районних радах. Те саме зараз виходить от в нашій новосформованій Полтавській ОТГ, центром якої є обласний центр міста Полтава, і до якого долучили пів Полтавського сільського району. От пів Полтавського сільського району не матиме місцевого самоврядування. На жаль, це так. Врешті в моменті щодо децентралізації, звичайно, це правильні рішення, правильні реформи, і мною вони були підтримані як парламентарем, і закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Бо в нас в цьому випадку, про який я наводжу приклад, на жаль, добровільного об'єднання не відбулося, не знайшли громади порозуміння, і в нас об'єднання було примусове Кабінету міністрів України, які, коли вони затверджували перспективний план. Тому... Ну, на добровільне об'єднання можна було б чекати ще роками. Так, так, звичайно. А реформу потрібно завершувати. Але Кабінет міністрів мав це зробити розумніше, врахувавши інтереси громад. А так, ну, на жаль, громад вони не почули. От, тому в цих умовах щодо децентралізації, це великий плюс, це правильно. На сьогодні буде боротьба 25 жовтня на місцевих виборах дуже запекла за булаву голови ОТГ, за мандати депутатів місцевої ради, не тільки в Полтаві, по всій Україні. І я гадаю, це правильно, коли конкурентна, змагальна боротьба, перемагають краще. Великий мінус, і в нас з виборів до виборів, в нас в Полтаві особисто, це не змінилось, на жаль, це продуктові набори. І зараз два попередніх керманичі міста один з другим змагаються, хто більше рознесе пакетів, продуктів, ящичків, коробочок із тими чи іншими матеріальними благами.
Тобто ці продуктові набори продовжуються, да? Так, повним ходом продовжуються. На жаль, на це не реагують правоохоронні органи. Можливо, тому що вони не є суб'єктами виборчого процесу. Вибори ще фактично не стартували. Вони під брендами там різних громадських організацій, але все одно на сьогодні вони вже агітують за свої політичні сили, з якими вони йдемуть до парламенту, агітують не ідеями, програмами, якимись планами, а агітують продуктовими наборами. Тому згідно чинного законодавства, це є відвертий підкуп виборців. Чому правоохоронні органи не реагують, то треба їх запитувати. На жаль, це проблема. І ця проблема не тільки в Полтаві, а по всій Україні. Тобто ми бачимо, власне, незважаючи на те, що ми ухвалили новий виборчий кодекс і низку вже змін встигли ухвалити до виборчого кодексу, все ж таки оцей підкуп продовжується далі. Так. Це насамперед, можливо, залежить від свідомості самих українців? Звичайно. В першу чергу, на 100% залежить від свідомості українців. Знаєте, від набору можна не відмовитися продуктово, а проголосувати так, як тобі совість дозволяє, як потрібно проголосувати. Адже ти обереш своє подальше життя у громаді, правильно, так, на місці? Не кожен продуктовий набор трансформується у відданий голос за того чи іншого політика. Я так в співвідношенні дивлюся, мабуть, десь наборів 5 іде на один голос. Тобто кожен п'ятий готовий продатися за цей продуктовий набір. Бо вони намагаються накрити масово-масово, а отримують там відсотків 15, десь отак 20. Взагалі людей, які готові віддати свій голос за продуктовий набір, я по Полтаві так аналізую, відсотків десь 25. І вони на цьому електоральному полі у 25% між собою змагаються. Тому, звичайно, я полтавцям завжди говорю і закликаю, що дають, беріть. Це те, що у вас вкрали раніше. Але голосуйте так, як треба. Так, голосуйте за тих людей, яких ви потім можете побачити, зателефонувати, запитати, які до цього виконували свої обіцянки, яким можна довіряти, які щось досягли в своєму житті, а не лише за продуктові набори купували собі мандати. Єдине, чи триває на сьогодні, власне, на вашому виборчому окрузі в Полтавщині, інформаційна кампанія стосовно нововведень? Адже ми отримаємо інший бюлетень, і розібратися в ньому буде доволі складно. Такої соціальної реклами я ще не бачу, але я вірю в те, що вона буде. Дійсно, виборцям буде складнувато розібратися в виборчому бюлетені. Там, де законодавець запропонував ставити цифру, за якого саме ви кандидата в депутати готові проголосувати, я думаю, ця позиція буде проігнорована. Але це не є підставою для визнання бюлетеня недійсним, так у виборчому кодексі прописано. Тому люди йтимуть, голосуватимуть за політичну силу, і таких бюлетенів, я гадаю, буде левова частка. А частина, можливо, хто вникне, то вже знаходитиме свого кандидата серед тих списків, серед тих претендентів. Я гадаю, люди розберуться, але соціальна реклама також має бути, і вона буде, і донесуть людям, як скористатися виборчим бюлетенем, як правильно зробити ці відмітки. Що стосується новацій, власне, після виборів з 26-го, вибори відбуваються 25 жовтня, а вже 26 жовтня стартує новий територіально-адміністративний устрій. І якщо ми говоримо про те, що уряд сам завершив формування громад, так уряд і на сьогодні визначився із новим районуванням, і їх кількість зменшилася в рази, майже понад 3 рази. Їх стало менше. Так. У нас на Полтавщині було 25-26 районів, зараз їх залишилося 4. Це Полтавський, Лубенський, Миргородський та Кременчуцький райони. Їхнє функціональне навантаження наразі нікому не відомо. Влада пропонує провести вибори депутатів до цих новосформованих районів. Які повноваження у них будуть, одному Богу відомо. Політичні сили на сьогодні, я дивлюсь так, байдуже відносяться до виборів депутатів. Ну так, по залишковому принципу, можливо, когось туди повиставляють. Бо вони не бачать повноважень тих рад, новосформованих районних рад. Більший акцент зараз політичні гравці роблять на ОТГ, де є всі повноваження, на містах, тобто на конкретних громадах, куди в умовах децентралізації передані повноваження.
От, щодо районів, наразі от така ситуація. По великому рахунку, я також не бачу в них сенсу якогось в цих районах. Є обласний рівень, є громади, які напряму комунікують із Кабінетом міністрів по фінансових моментах. Є регіональна влада, регіональна політика. Вона зреалізовується на рівні обласної ради. Обласним радам, на моє переконання, також потрібно дати повноцінні виконкоми, щоб вони були самодостатніми. А так, як і в умовах децентралізації, якби і передбачали, і планували, мають бути префекти, які б контролювали, ну, зреалізовували владу, виконавчу владу центральної влади, владу президента, можливо. От, а ні, то, можливо, владу президента і кабінету міністрів. Так мало б бути. І щодо Виборчого кодексу, не закінчив думку, от як на мене, до області потрібно б залишити мажоритарку, щоб було пряме представництво із селища, з квартала, з мікрорайону людини у раді цієї громади. Не, уже починаючи з рівня області, це вже політика регіональна. Так, там 100% мають бути партійні списки, погоджуюся, не, і парламент 100% має бути через партійні списки без мажоритарки, тому що там зреалізовується державна політика. А на місцях тут набагато простіше. Люди обирають авторитетну, шановану людину, яка живе на їхній вулиці чи в їхньому кварталі. Ця людина там і проживає, вона їздить на сесії, доносить думку громади, думку своїх виборців. Знову ж, вона там бачить проблеми, а проблеми місцевого самоврядування – дороги, комунікації, інфраструктура і інші речі, благоустрою, парки, сквери і так далі. Саме ця людина найкраще б сприяла з реалізації оцих проєктів на своєму виборчому окрузі. І тобто людина, яка знає проблеми цього округу, так? І вона там живе, і знає проблеми. І погляньте, з думки збився. Да, тому в партійних списках повключають людей, які не представляють інтереси кожного кутка. Це будуть люди, які живуть там, можливо, в одному будинку навіть. Більше того, це можуть бути люди, які взагалі в цьому населеному пункті не живуть. Закон того дозволяє. От, бо вони там віддані лідеру партії, от, ну, як приклад. От, тому я сторонник цієї мажоритарки до рівня області. І це було б, як на мене, згадав думку. І ви гляньте, як перед виборами активно роздають продуктові набори, майданчики ставлять, ремонтують. Навіть ті політичні сили, які при владі, намагаються раціонально використовувати міський бюджет або бюджет місцевої громади. Кожен день звітують про зроблену роботу. Це дуже класно, це дуже правильно. І я термін скоротив би перебування в органі місцевого самоврядування до 3 років. Там довготривалих проєктів немає, як в державній владі, як в парламенті чи на обласному рівні. І 3 роки мають проходити вибори до органів місцевого самоврядування до області. А область і парламент раз на 5 років. Ну, це було більш ефектно. Вони були більш підзвітні виборцям, новообрані чиновники, які сніше працювали. Ну, можливо, згодом така ініціатива буде підтримана. А щодо мажоритарки, так в малих ОТГ залишається все ж таки мажоритарка. До 10 тисяч, але, на жаль, наша громада, яка в кількості 5 тисяч, а ми позбавлені цієї мажоритарки, бо ми стали частиною великої ОТГ. І ще великий мінус Виборчого кодексу, що заборонили обрання старост сільських територій. Бо в нас, ну, на сільських територіях, де чинні сільські голови говорять, ну як це будуть призначати із ОТГ старосту на цю бувшу сільську раду, в оцей сільський округ. Ну це є неправильно. Ну прийшлють когось туди до нас, там, з Києва, чи з Харкова, чи з Полтави, ну, далеку людину. А людина має знати людей, людина має знати територію, має знати проблеми. Тобто ця людина має бути місцевою. І взагалі, ну, це було природньо, якби цю людину обирали. А так щось на зразок німецько-фашистської окупації нагадує. Прийшли німці, призначили старосту в селі і встановлюють свою владу, свій порядок. Це тобто поясніть, будь ласка, народ обирає сільське населення, ну, власне, на місцевому рівні обирає голову ОТГ, а потім туди все ОТГ призначає старосту.
а голова ОТГ призначає старосту в сільській території. Що є неправильно, на моє переконання, бо люди самі мають обирати свого місцевого керівника, свого місцевого керманича. Як раніше обирали голову сільської ради, так мали б обирати старосту на тих самих територіях. А зараз абсурдна ситуація. Ми будемо обирати голову ОТГ, депутатів ОТГ, а потім голова призначатиме по сільських територіях старост. Я гадаю, цю помилку парламентарі виправлять, ну, на цю кампанію вже, на жаль, мабуть, ні, а на наступні кампанії мали б виправити, бо це є, ну, реальна помилка. Ми демократична країна, це є неправильно. Ну і, власне, з приводу, скажімо так, нового адмінтерустрою, які ще новації очікують місцеве самоврядування? Новації, ми, мабуть, вже всі говорили щодо районування. Щодо укрупнення ОТГ, наскільки я зрозуміла, да? Адже ми завершуємо процес децентралізації. Я гадаю, ОТГ ще будуть укрупнюватися, тому що під час цієї хвилі децентралізації багато об'єднаних територіальних громад залишилися в малому форматі, у форматі, який не відповідає вимогам Кабінету міністрів щодо населення, щодо кількості діток, щодо інфраструктурних моментів. Вони поки проскочили на ці вибори, але в подальшому, я гадаю, таке ще до укрупнення відбуватиметься. Це так, правильно, як... на вашу думку? Тобто укрупнені громади, їм тоді буде легше, скажімо так, існувати, розвиватися? Влада переслідує мету, щоб місцеве самоврядування було самодостатнім. Влада переслідує мету, щоб менше субвенцій давати на різні цілі у місцеве самоврядування, щоб гроші заробляли там на місці. Тому тут важко ту межу провести. Якщо громади предостатньо грошей, ну, можливо, це і правильно, але знову ж природа розпорядилась так, що в когось є якийсь ресурс, в якого більше статків у бюджеті, в когось тих можливостей немає, в когось там більше інфраструктурних моментів і так далі. Тут уряд має більше контролювати, ну, це до людей, так, і зважувати оці всі моменти. Це складні питання. І та тонка лінія, та межа, вона, ну, не чітка, що це або чорне, або біле. Ну, тут складно. Ми почули. Я вам дякую за розмову. Юрій Бублик, народний депутат України попередніх скликань, був з нами на зв'язку скайпом. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.